Перше, що ми побачили зранку, це майже порожнє фоє виконкому міськради. Тут були тільки прибиральники та технічні працівники. Представників Ради Майдану ми знайшли у їх умовному штабі, кабінеті номер 140. Як з'ясувалось, ще на вчорашньому вечірньому засіданні Ради Майдану було вирішено залишити у приміщенні виконкому невелику частину людей. Підставою для таких дій стала заява виконуючого обов'язки президента України Олександра Турчинова про те, що будь-які спроби захопити адмінбудівлі в Україні розцінюватимуться як злочин проти української держави. Мы должны подчиняться новой власти, потому что эту власть мы выбирали. Существует какое-то распоряжение главы Верховной Рады, вот, або указ выполняющего обязанности президента. Мы, конечно, выучим это в ближайшую годину. И если это будет касаться нас також, мы, конечно, будем подчиняться тому, что какие указы и распоряжения принимает влада. Мы готовимся к сессии городского совета. У нас сейчас будет встреча с представителем фракции партии регионов. И принято решение обеспечить безопасность депутатам горсовета и возможность зайти и выйти из сессионного зала, какое бы решение депутаты не приняли. Ми продовжили тему вчорашнього засідання і спробували з'ясувати у активістів, чи визначились вони з іменами лідерів та членів Ради Майдану. Ми майже всі лідери Майдану, з координаційною радою Майдану. Ми визначимося сьогодні. Члени Ради визначились ми вчора, да, звичайно. Да. Ну, 97 чоловік, так. Ми врахували всі пропозиції. І перший принцип у нас був такий: поділяєш наші вимоги, поділяє ваша спілка, ваша організація наші вимоги. Далі, друге, де ви були, коли була революція, де ви були під час з 1 грудня, в чому приймали участь, яка організація себе як проявила в цей час, яка партійна структура себе проявила в цей час. І в нас була вчора дуже запекла дискусія, і ми кое-кого не включили до ради. Поцікавились ми і тим, як спрацювали нічні патрулі у місті. Ніч пройшла замечательно спокійно. В зданні исполкома залишилось кілька активістів. Крім того, осуществлялись совместне патрулювання по місту цілу ніч наших самооборонців совместно з міліцією, нарядами міліції. Плюс перейшли вже на дежурство совместно з ГАІ і осуществляємо контроль за дорожнім движенням по ночам місті з сотрудниками ГАІ, з їх екіпажами. У нас, в общем-то, повне взаємопонімання з ребятами. Я сподіваюся, що буде і в дальнішому все в порядку в цьому плані. Побачила наша знімальна група і сесійний зал, який до сьогоднішнього ранку був зачинений. Оглянувши його, начальник господарчого відділу міськвиконкому робить висновок. 10 лет сидели все партии, начиная и партия «Удар», и «Свобода», и коммунисты, и все абсолютно партии. Мы содержали это здание в идеальном состоянии, потому что здесь находились народные депутаты. Они решали очень важные проблемы для народа по всем вопросам. Значит, буквально в течение 2-3 дней этот зал превратился, можно даже посмотреть во что. И микрофоны были сломаны, мы как могли ремонтировали, но это уже не то, как вот или новая вещь, или она после ремонта. Поэтому для того, чтобы очистить зал, то придется очень много потрудиться. Флажков, таблички поломанные. Понятно, что это зал не для одного человека. Это народное майно, так сказать, все. Поэтому очень неприємно, що наші люди це не зрозуміли. Ця жінка клеїть відірвані літери на стенді про нагородження нашого міста орденом трудового червоного прапора. Показала нам і зламаний замок у підсобне приміщення, де роблять коротенький припочинок прибиральниці. 27-го утра мы пришли и обнаружили, что дверь подсобное помещение было со взломом замка. Замок лежал на полу. Ну, вы сами можете видеть. Я запретила ремонт двери, так как это, ну, взлом. Чтобы акт сделать. Чтобы сделать акт, да. Ценные вещи пропали? Ценные вещи не пропали, но что-то кто-то шукал.
Згодом ми повернулись у сесійний зал, аби разом з фахівцями IT-технологій пересвідчитись у справності світлодіодного екрану та обладнання, яке відповідає за роботу системи «Рада». Сигнал йде по оптичному кабелю. І, відповідно, сигнал не подається, нет картинки. Вот и все. Вот эта вот контактная группа при подсоединении к видеокарте специальной, сдвоенной, должен идти сигнал на светодиодный экран. Он не идет. То есть где-то повреждение вот именно в этой контактной группе. Сейчас будем ремонтировать, смотреть, может придется полировать оптоволокно. Звичайно, ми не могли собі відмовити у тому, аби вислухати думку Інни Іванченко з приводу зауважень з боку начальника господарчого відділу. З цього приводу я можу запевнити, що будуть всі матеріальні проблеми, які залишені у сесійній залі після нас, ми вирішимо і, звичайно, покриємо всі затрати, які понесе АХЧ, служба, побутова служба міськвиконкому з цього приводу. Ми всі затрати перекриємо.